проти расизму та ксенофобії. Саме з таких гасел розпочалося пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради. Міський голова Богдан Андрієв та голова об'єднання ромів Ужгорода Мирослав Горват нагадали про трагічні події, що трапилися біля Львова, де вбили молодого закарпатського рома. Це просто жахливо для ромської громади, зокрема для всієї України. Вся ромська громада переживається, тому що в мирний час вбили людину. І тому хотів би подякувати всім тим журналістам, всім тим чиновникам, мешканцям Закарпаття, які підтримують сьогодні ромську громаду. Одним із головних питань на засіданні стали майже дворічні судові суперечки, спричинені рішенням про продаж земельних ділянок довкола Закарпатського драмтеатру. Площа з фонтаном нарешті може отримати друге життя, адже сьогодні депутати на сесії прийняли рішення викупити для суспільних потреб 3 земельні ділянки біля обласного музично-драматичного театру, які перебувають у власності фізичних осіб. Рішення прийняли, щоб зупинити заплановану забудову. Я вважаю, що це типова споруда, яка є в багатьох містах нашої країни. Я бачив таку споруду подібну в Харкові, я недавно був біля цієї споруди, як у нас колись планувалося, працює фонтан, а у нас вона на сьогодні день продана, тому я вважаю, це неправильно. За часів мерства Сергія Миколаївича Ратушника 3 земельні ділянки, які прилягають до театру імені братів Шерегів по вулиці Льва Толстого, були продані. Зараз міська рада намагається всякими шляхами, законними шляхами, ці ділянки повернути у власність громади нашого міста. Один із шляхів – це викуп цих земельних ділянок, які були продані за кошти згідно нормативно-грошової оцінки на сьогоднішній день, щоб ми їх повернули у власність громади нашого міста. Це рішення, ми підтвердили готовність міської ради піти на такі кроки. Торкнулись і реформ. Комунальний заклад «Ужгородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» реорганізують у комунальне некомерційне підприємство, аби містяни могли з комфортом лікуватися у своїх сімейних лікарів. Ми не відстаємо, ні опережаємо. Ми йдемо рівно такими кроками, якими йде держава в частині реформування сімейної медицини. Це, я вважаю, полегшення і покращення роботи наших медичних закладів. Це йде зменшення часу наших мешканців, які потребують медичної допомоги для того, щоб вони не їхали у нашу, наприклад, центральну поліклініку, а зверталися безпосередньо за місцем проживання до свого сімейного лікаря. І вже сімейний лікар буде визначати потребу більш кваліфікованому і вузькому медичному фахівцю щодо надання медичної допомоги. Одне з планованих питань стосувалося мешканців села Доманинці, яких в буквальному сенсі, за їх словами, обікрала голова місцевого комітету. 3 місяці тому жінку арештували за те, що вона вимагала 50 тисяч гривень хабара за ділянку на цвинтарі. Награбовані суми, які знайшли у неї, потім виявились незліченними. Мешканці збунтувалися, вирішили її зняти. Всього там робили ревізію, там на величезну суму, там називалася сума і до 2 мільйонів. Треба, вони навіть не знають, на яку суму взагалі втрати доманинців, тому що не звітують перед ними, ніхто ніякі звіти не вдає. Проте питання проблеми вкрадених грошей та житлових конфліктів зняли з розгляду. Після чого мешканці, які прийшли на засідання, обурилися, адже довго чекали відповіді. Люди мають бути спокійні і знати, що мерія їх захищає, а не навпаки проти них, а вони сюди ходять, добиваються. Так би це якась окупаційна адміністрація, мешканці захищають свої права перед цією владою. Ну, це неправильно. Ну, зрештою, добре, що ці два проекти зняті, але вони остаточно не поховані тут. Загалом опрацювали 42 питання. На завершення депутати затвердили звіт про виконання бюджету міста за січень-березень поточного року і погодили програми відпочинку та оздоровлення дітей.